саме автобус привід і чому така ідея нас посетила? Саме тому, що, на жаль, але ми відчуваємо всі, що багато, коли на наших дорогах є таке враження, що водії становяться якось такі бездушні. Вони начебто не керують своїми транспортними засобами, вони десь відсутні. Здається таке враження, що транспортним засобом керує не водій, не людина, а сама машина. Прикрашають автобус-привод ось такі деталі. Це не просто антураж, а запчастини від автівок, які стали учасниками ДТП. Давайте зустрінемо найкращого водія Хмельниччини Володимира Огуйко. Володимире, просимо вас. Гучно. Володимире, приєднуйтесь до нас. Ми раді вас вітати. Володимире має 13 років водійського стажу та 6 категорій водіння. Керуй відповідально! Ще раз. Керуй відповідально! Керуй відповідально!